надзвичайно негативні чорні сторінки нашої історії, і зазвичай вони пов'язані з незаконною діяльністю народних депутатів. Дуже шкода, що народні депутати ховаються за мандатом депутата, намагаючись уникнути тих злочинів, які вони роблять під час своєї діяльності. Тому не бачу жодних перешкод для того, щоб генеральний прокурор вніс необхідні подання на народного депутата. Ми їх уважно розглянемо, комітет вивчить, зробить свою роботу і після цього проголосуємо, тому що людина, яка робить злочини проти громадян України, проти державності української, повинна відповідати, повинна сидіти в тюрмі.